Вітаю в студії новин Василь Скрипка. 34-річний чоловік травмувався у дорожньо-транспортній пригоді на Прикарпатті. Сталося це вчора у селі Сваричеві Рожнятівського району. Як інформує управління з питань цивільного захисту Івано-Франківської облдержадміністрації, водій автомобіля Volkswagen Passat не впорався із керуванням та з'їхав на узбіччя. В результаті чого зіткнувся із припаркованим на узбіччі автомобілем Nissan X-Trail. Внаслідок зіткнення пасажир автомобіля Volkswagen Passat отримав тілесні ушкодження. А ще одна аварія трапилася вчора у селі Стопчатові Косівського району. Там водій автомобіля Opel Vectra наїхав на пішохода, після чого з місця події втік. Травмувалася дівчина, її доставили в Косівську центральну районну лікарню. П'ятдесят дев'ять жертв комуністичного терору, серед яких 21 дитина перепоховали вчора на селищному кладовищі у Більшівцях. Розкопки цих жертв розпочалися 7 серпня. Шукали місце, де закопані люди близько 3 років. На перепоховані була Оксана Василик. За душі тих, кого уже немає. Чий голос в нашім серці? За тих, хто нашої молитви так чекає. Ілля Лилик, житель сусіднього села Нараївка, розповідає, що він пам'ятає зі свого дитинства про життя у 50-ті роки минулого століття. Я пас корову, то їхала ціла колона машин, ГАЗ, АА, такі якби ГАЗ 69, але вони то після війни, як то генерали показують, то візри їздили. Їхала ціла колона машин, то люди старі попадали на коліна. І каже, зараз буде акція, тому що акція – це спалювали хати. Що скривалося? Я до тата кажу, тату, а що таке бандерівці? Тихо будь, тихо, мовчи. Я не можу сказати. Ну, але знали? Ева Шикета також прийшла на перепоховання жертв комуністичного терору. Скільки загинуло наших побратимів, вони побратими, наші українці, як їх не провідати, то серце болить і душа болить за таке здіяне. Очевидці вже таких нема, бо то вже старші люди помирали, але що казали, що там оде музична школа, там була тюрма, там дуже багато, по 40, по 60 чоловік, одні кімнаті такі маленькі. Отець Василь Завірач, парух церкви Різдва Христового у селищі Більшівці, брав участь у розкопках. Про місце, де, можливо, закопані люди, йому повідомив один з селян. Каже, до 2015 року в Більшівцях перепоховали 43 жертви комуністичних катувань. Він сказав, що там має бути, і то багато має бути. То його прізвище Калин, от Іван. Він вже помер давно. Люди боялись, люди в страху. От. Але старожили знали про це, бо навіть мені розповідала одна жінка, що не хотіли там будуватися десь тому, на тій території. То чоловіка мама сказала, діти, там не треба. Вам там будуватися не треба. Бо там дуже, дуже, дуже страшне і небезпечне місце. А не сказала що. 59 осіб – це жертви з більшовицької тюрми НКВД. Ми провели в серпні місяці пошукові роботи, віднайшли це поховання. Власне, пошукові роботи тривали близько 3 років. Звичайно, не день у день, але час від часу ми приїжджали і в тому яру біля приміщення, яке колись використовувалося як в'язниця НКВД, ми проводили пошукові роботи. Судмедексперт-криміналіст Омелян Левицький каже, скелети, які знайшли у Більшівцях, досліджував у Івано-Франківську. Всі вони пошкоджені внаслідок ударів. 21 дитячий скелет з тих 59, 22 скелети чоловічої статі, 9 скелетів жіночої статі, 7 у самих скелетах стать не встановлена, бо дуже пошкоджені скелети. Кульових поранень нема. В тих 59 скелетів тільки 12 було більш-менш відносно цілих, а всі решта черепи потрощені. Дитячі черепи також всі розбиті, бо вони тоненькі, делікатні. 59 жертв комуністичного терору, серед яких 21 дитина, перепоховали з християнськими почестями на селищному кладовищі. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Прикарпаття.
Інформаційна акція «Усиновлення дитини – це щастя, а не таємниця» відбудеться сьогодні о 16-й годині на площі Свободи у Івано-Франківську. Проведуть її з нагоди Дня усиновлення. Про це повідомляється на офіційному сайті Івано-Франківського міськвиконкому. У студії для вас працював Василь Скрипка. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. На все добре.